Доброго дня. Теплогенератор DR-300 для Ужгорода, випробування. Трошки поганий ракурс. Світло неправильно розміщено. Зараз він горить. Зараз отак навіть видно трошки світло горіння в нижній дверці. Це піроліз я вам показав. Зараз я йду наперед. Оце бокові дверки. От головний вентилятор. А отак розміщена димова труба. І от закінчується димова труба. Диму нема, ви не бачите його. Зараз температуру показую на виході. Температура на виході 100 градусів. Зараз перехожу на димосос, трошки буде хреново. От димосос. Оця труба, яку я тільки що показував. От температура на димососі. В районі 130 градусів. Коефіцієнт корисної дії можете судити самі. Дякую.